Купи сміття просто неба вже давно нікого не дивують. Узбіччя доріг, околиці населених пунктів, береги річок часто густо рясніють відходами. Все, що кидають люди в річку, пливе течією, частково залишаючись на кущах, деревах та просто на землі. Жителі гірських сіл переконані, боротись з порушниками варто великими штрафами. Кудись штрафувати, бо якогось чоловіка на то поставити, а так то не зробить ніхто нічого. Хтось то палить, собирається, а хтось то, дивіться, все в річку, раз приніс, скинув та й все. Треба, щоб хтось за тим дивився. Штраф, а відвіз, або сусід сусіда то не закладе. Хто тільки на кого вкаже, я верхла, Антон верх. А ось так виглядає одна з мальовничих водойм Закарпаття – Вільшанське водосховище. На тлі мальовничої природи купи пластику. Контраст не надто гармонійний. Бетонна гребля висотою 45 та довжиною майже 300 метрів. Витримує тисячі тонн води. Та окрім води, конструкція затримує цілі купи сміття. Ну, за ці роки нами, колективом Теребдорійської ГЕС, було зібрано до 13 тисяч мішків пластика. На жаль, всі об'єми того мусору, який припливає сюди, ми не в змозі почистити, прибрати, вивезти і все інше. Відповідно, ці об'єми мусора, які припливають, скажімо так, по всьому руслові річки Теребля, осідають у водосховищі, осідають на решітках. Днями голова ОДА розпорядився вичистити Вільшанське водосховище від пластику. Хуська та Міжгірська райдержадміністрація та Обленерго, на балансі якого знаходиться водосховище, також Держслужба з надзвичайних ситуацій мають зробити максимум для ліквідації відходів. Працівники Державної екологічної інспекції в Закарпатській області вже почали здійснювати рейди в райони та притягати представників державної влади та органів місцевого самоврядування до адміністративної відповідальності за відходи просто неба. Вже взялися зараз за міських, сільських, селищних голів, за керівників обласних управлінь, які мають територію і не вбирають її. Явно, що велика кількість туристів, дуже мало землі, дуже постійно, будемо казати, у нас цих припаводкових ситуацій з десяток у рік буває, коли сміття виносять на... Але сміття звідки виносять? Від тих сіл, де теж люди не убирають, його підхватує вода. Розмір штрафу за неприбране сміття – від 1000 гривень. Втім, уже за друге попередження сума буде в рази більша. До адмінвідповідальності вже притягнули більше половини голів районних держадміністрацій і ціла низка голів сільських рад. Коли 100 разів говорили, і люди не розуміють, значить, є на то у нас головний державний екологічний інспектор, який має накладувати штраф. Оскільки після Великодні зазвичай неофіційно стартує туристичний сезон, кількість приїжджих значно зросте. Тож цілком зрозуміло, побачити вони мають не відходи просто неба, а дійсно чисте, унікальне та мальовниче Закарпаття.